Привіт, починаємо нашу практику. Розтираємо ручки, щоб зігрітися. І так, і перед початком треба зробити намір, що я роблю цю практику для того, щоб покращити своє здоров'я. Да? І можна прямо так посвятити тому той частині тіла, на якій ми будемо сьогодні максимально акцентуватися для того, щоб бути здоровим. Так, розтираємо ручки. Хорошенько, можна так як відчути, як такі от тут енергія в руках, відчути таке тепло між руками. От. І починаємо. Тобто розтерли і так от простукиваємо себе добре. Гарненько, так прям дуже-дуже добре постукиваємо. Особливо ці вправи дуже добре зранку робити. Гарненько простукиваємо себе. Задіспом простукиваємо, голову простукиваємо, лице. От, стряхнулися. Тепер, що робимо ще? Будемо робити такі даосські круги. Перед тим, як їх почати робити, робимо такі видихи. Тобто так от набрали багато повітря і видихаємо його вниз. І так робимо три рази. Вдихнули і видих через рот. Вдихнули, видихнули все. І далі починаємо. Тобто наші ножки, ми їх ставимо... зараз, можу, шкарпетки. Ми їх ставимо трошки отак от. Тобто вони не рівно, а виходить, якби отак от, трошки зігнуті. Трошки отак, як би, косолапи, да, стоять отак. От, і уявляємо, як ми, от, як такі теплі, гарячі енергія входить в наші п'яточки. Якщо зараз там, ну, складно уявити, да, або не сильно виходить там піднімати цю енергію, от наскільки виходить, настільки теж класно, воно буде кожен раз збільшуватися. От, і через ноги відчуваємо, як ця така енергія заходить, тепла, проходить вверх і далі виходить через наші руки. Нам треба зробити так, типу, як прокачку таку, щоб вона виходила через руки. От. Тому отак от, виходить, вдихаємо через ноги, відчуваємо, як вона піднімається, і видихаємо. І в цей момент уявляємо теж, як навколо нас, як таке коло, що от, ну, уявили, що біля нас коло, і ми типу, якби робимо такий енергетичний кокон собі. От. І хоча б 10 разів зробити. От зараз зробимо 10 разів. Тобто підтягуємо знизу. Можна закрити очі, щоб більше це уявити. І через руки уявляємо, що це видихаємо, да, і видихаємо в такий шар. І ще от разом. Підтягуємо вверх. Ноги, да, і ноги трошечки мають бути зігнуті. Підтягуємо, відчуваємо, як ця енергія піднімається вверх. І виходить через руки. Це у нас два рази. Третій раз підтягуємо. І випускаємо через руки. Четвертий раз відчуваємо, як ця енергія тепла піднімається вверх. Піднімається до плечі і виходить через руки. От, наскільки виходить, настільки от зараз робимо. 5, 6, 7, 8, 9. 10. І стряхнулося так. От, тобто от такі коло, да? Тобто, коли ми робимо, ми постійно уявляємо, що біля нас такі кокон. От. І тепер робимо обратний даосський круг. Тобто згадуємо таке от, голубе красиве небо прохолодне і уявляємо, як оця прохолодна енергія входить в руки. Тобто будемо навпаки робити. Да? Тобто вона входить в руки, буде проходити далі і через ноги виходить. І уявляємо, що вона входить, ця прохолодна енергія. Тобто це все те саме, тільки в іншу сторону. І коли вона буде спускатися вниз, ми будемо уявляти те, що вона спускається вниз. І так, прохолодна енергія входить в руки, йде по рукам і спускається по позвоночнику вниз. Ножки трошки зігнуті, да,
І ножки така слаба, да, стоять, виходить. І випускаємо. І так, два, через руки, по позвоночнику, вниз, вниз, вниз. Три. Чотири. Або через позвоночник, або можемо от через как би, то ми робили через позвоночник, а в цей раз можемо через живіт спускати вниз. Три. Чотири. Шість. І уявляємо, що в нас спускається енергія вниз, вниз, вниз. Сім, тобто в руки заходить і через стопочки виходить. Вісім, дев'ять, десять. Тобто, наскільки от зараз виходить це розробити, це взагалі супер. Тобто, якщо щось не виходить, не сильно відчувається, це теж все ок. От, все одно воно потрошки допрацює. Так, і ще одна така вправа, теж я її дуже люблю, дуже вона класна. Теж проганяти енергію, тобто, що ми робимо? Ми відчуваємо, як така енергія, да, оце така тепленька, піднімається вверх, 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 і вона піднімається аж от сюди, до голови. Тобто, ми робимо вдих, відчуваємо, як вона піднімається вверх, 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 до голови. Потім ми будемо опускатися вниз, і коли ми опускаємося вниз, ми будемо відчувати, як оця енергія виходить у нас через нашу маківочку. Тобто ми вдихнули, піднялася вверх, видихнули, відчули, як вона через маківочку все виходить. Руки в нас в цей момент опущені. Далі ми беремо, як би трошечки вперед, підтягуємо це, теж, опять же, таки, наклоняємося, наскільки це можливо. І уявляємо далі, що ми знизу підтягуємо таку гарячу, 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 приємну енергію. І ручки наші ми от сюди кладемо. Да? Тобто, якщо десь болить трошки вище, трошки нижче, то от краще там, де болить, поставити. І ставимо сюди, на це місце. І відчуваємо, як через руки, от така тепла енергія спускається вниз. От. Спускається вниз. Тобто ми робимо такий пригін трошки назад, наскільки це можливо. І в цей момент відчуваємо, як ця енергія вона спускається вниз. І далі то саме. Тобто у нас буде отак от. Зараз покажу. Тобто тут просто стоїмо, підтягнули вверх, випустили через маківочку. Далі руками з боку, ну трошечки вперед, взяли гарячу енергію, поставили сюди, прогнулися, відчули, як ця енергія спускається вниз. Да? Далі встали, знову підтягнули її зверху. Знову через маківочку спустили вниз, взяли теплу енергію, поставили собі на тут трошки вище попи, прогнулися вниз, відчули, як вона проходить, зігріває, все прогріває, там, все по ножкам проходить, проходить вниз. І коли вона пройшла вниз, стаємо прямо. І знову підтягуємо, і знову так далі. Давайте зараз зробимо хоча б 7 разів, от, да, на початок. А далі, звісно, краще його там збільшувати і збільшувати кількість. Ну, хоча б 7. Так що робимо. І так, підтягуємо знизу. Видихаємо через маківочку. Спускаємося, видихаємо через маківочку. Беремо цю енергію теплу. Відчуваємо, як вона прогрівається і спускається вниз, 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 вниз. Да, прогін. Стаємо рівно, підтягуємо цю енергію знизу вверх. Випускаємо через маківочку. Знову беремо теплу гарячу енергію. Пропускаємо вниз, ставимо, да, прям відчуваємо, як нашим ручкам тепло. Пропускаємо її вниз, вниз, вниз. Знову підтягнули. Знову видихнули, взяли знизу, пропустили через себе, опять підтягнули знизу, опустились вниз, зігнулися, випустили, взяли енергію і пропустили вниз, вниз, вниз.
Відтягнули, опустилися, взяли енергію, пропустили і піднялися. І зігнулися, взяли, пропустили, стали. Я вже забула, скільки там разів, ну давайте ще один раз зробимо. Підтягнули, опустилися, взяли, пропустили і встали. Так, перестрихнутися можна. Що ще поробимо? Так, далі. Можемо такий сухий тибетський масаж зробити. Тож ми отак от прогріваємось ручки. І робимо такі от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тут. Раз, два, три, чотири. Тобто ми якби отсюди збираємо і сюди приклеюємо. Типу такого. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І на ноги пішли. Раз, два, три, чотири. Тобто то саме, тільки на ноги. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І на іншу ногу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тепер теж дуже така приємна частина, як ми тіло прогріваємо. Ми ставимо от сюди руки на рівні шиї і робимо отак от. Тобто ми як би дихаємо і от видихаємо. Дихаємо, видихаємо. Тобто ручки от поряд, але не з'єднані. Тобто теж разів 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І отут можемо потримати, да, так сфокусуватися тут. Так. Добре. Що ще можна робити, да? Тобто ті місця, які болять теж, от можна так от розтирати ручки, да, і безпосередньо отак от прогрівати їх, протирати, зігрівати себе. От. І такий енергошар пустити по тілу. Так само ручки розігріваємо, відчули от цього такий, як шарик такий, от, що у нас відчули. Отак можна закрити очі, да, відчути, що от, як між руками щось у нас є. І пустити цей шарик по собі, тобто уявляти, як він проходить. От проходить, і приходить на цю руку. Тобто чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук сюди. І покатати його так теж, допустимо. Тобто теж, наскільки це зараз от відчувається. Якщо не відчувається, теж все ок, не треба переживати. Тобто воно з часом буде більше. А от, відчути, наскільки він піднімається, стає на цю руку, і потім як перестрибує, і опять. І отак от поробити такі от перекати, що круг цей переходить, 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 переходить. А потім на нозі так само поставити, і ви відчути, що він теж так переходить. Те, що він там піднімається і спускається, піднімається і спускається. І, допустим, можна поробити там хоча б три рази в одну сторону і три рази в іншу. І тепер в іншу. І на руках ми теж в іншу сторону ще зробимо. Отсюда і сюди. Три рази. І тут ми його теж зробимо такі перекати. Тобто ми беремо цей шарик, починається він буде ззаді, він буде підніматися, тут ми його будемо брати і спускати назад. Тобто він такі перекатики, тобто він піднімається сюди, да? Тут ви його помагаєте, несете, і далі він ззаді виходить, і далі ззаді його, типу, як запускаєте заново цей шарик. Він запустили його, він піднімається, тут його перехватили і сюди.
Піднявся, перехватили і сюди. Піднявся, перехватили і сюди. От, тобто далі, коли ми це зробили, хоча б да, тось, ну, від 3 разів там, да, до 10 на початок, а далі там, як це буде, ну, чим більше, тим краще. І потім цей шарик да, теж беремо, його сюди складаємо. А от, або якщо ви відчуваєте, що хочеться от сюди положити, можете сюди положити. От. І після практики, да, то тобто, такі навіть мінімальні енергопрактики, то теж необхідно зробити просвяту, що от зараз ви приділили цей час собі, да, для того, щоб бути ще більш здоровими, ще більш щасливими, і для того, щоб всі люди, ваші рідні і близькі, да, і всі люди, яким ви бажаєте здоров'я, от, які вам дорогі, ваші близькі, рідні, знайомі, друзі, то всім, кому б ви хотіли побажати здоров'я, щоб вони також були здорові. От. Ну і от така от практика. Все, бажаю міцного здоров'ячка.